Це читальна зала бібліотеки музею «Літературне Тернопілля». Степан Галябарда презентує свою пісенну збірку, до якої увійшло 200 поезій. Десь відсотків на 80 – це тексти цих пісень, які я написав протягом останніх 30 років. Починаючи від популярної пісні «На Україну повернусь», от, і, ну, я не, думаю, що не закінчуючи, піснями, які зараз я співаю сам. Степан Галябарда читає вірш цієї збірки «Озмилуйтеся, пану, наді мною». Дивлюсь на вас і серцем аж тремчу, так ніби я колись уже вас бачив, таку тендітну і ламку свічу, подує вітер хилитись неначе, які ці очі віч не відведу, які ці губи не вгамую спрагу, і я за вами всюди мила йду і боюся віднайти в душі відвагу. Вона написана десь років з 15 тому, от, але вона не має строку давності, тому що як і любов, як і кохання, як і жінки, як і тернополянська, як і тернопільська прекрасна жіноча спільнота. Тетяна Івасюк приїхала на презентацію зі Львова. Жінка розповіла, що знайома з поетом близько 20 років. Мені більше всього подобається те, що коли я читаю його вірші, коли я їх дивлюсь, вони мені западають в душу. Я пам'ятаю ці слова, я пам'ятаю ці фрази. Тобто дуже ще багато поезії, з якої прочитав, нічого в голові не залишив. Книжка була видана 2 березня тиражем 200 примірників, каже видавець Іван Білах. Ну, підготовка тривала неділю, десь 5 робочих днів, і друк 5 робочих днів. Ну, дуже встигли терміни. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.